У Дніпропетровському гематологічному обласному центрі не лишилося факторів крові. На сьогодні запас вичерпаний. Для гострих випадків необхідні препарати є на станції переливання крові. За потребою їх беруть там. На Дніпропетровщині 119 хлопчиків і чоловіків із гемофілією. Відсутність гортання крові ставить їхнє життя під загрозу від найменшої травми, навіть порізу. До 2009 року такі хворі отримували в якості лікування препарати крові. Останні 7 років лікуються замісними факторами. Фінансування програми із держбюджету щороку зростає, а от замовлення йдуть занадто повільно. Минулоріч користувалися препаратами 2015 року та завдяки допомозі з бюджету області ліків вистачало. Але сталося декілька непрогнозованих гострих випадків, які потребували операції. Вони спустошили запас. Тепер препаратів для профілактичних заходів у Дніпропетровській області немає. Із нетерпінням чекають фактори за 16-й рік від держави, а поки існують на обласну допомогу. Наша область помогает таким пациентам. Препаратом в этом году закуплено по 2 миллиона гривен. И благодаря дополнительной помощи со стороны областного бюджета, работы нашей облздрава, у нас ситуация волнительная, конечно, хотелось бы иметь в запасе, но острых ситуаций, к счастью, не было.